Міські обранці зібралися на черговий депутатський день. Сьогодні слухають звіт головного лікаря Хмельницької міської лікарні Валерія Гарбузюка. Він розповідає про роботу медзакладу в умовах повномасштабного російського вторгнення. Каже, зміни кардинальні. Найважчим був 2022. 2022 рік був важкий, ми розуміємо, що буде багато поранених, багато кого потрібно реабілітувати. Одразу відкриваємо реабілітаційне відділення. Працюємо на допомогу військовим. Ми були другим закладом, який почав в області надавати допомогу. Перший заклад – це профільний госпіталь, який знаходиться в нас військовий на території міста. І другий ми. За перший рік проліковуємо найбільшу кількість військових. Важко, тяжко, незрозуміло з фінансуванням. Але все ж таки виходимо практично на нуль, без негативного балансу, переходимо в 2023 рік. У 2023 році лікарня поповнюється великою кількістю сучасного обладнання. Це гольмієві системи, операційні столи та лампи. У медичному закладі відновлюються ремонти, утеплюють фасад та замінюють вікна. Готуємося знову ж таки до важкої зими для того, щоб ми були як найбільш енергонезалежні. Встановлюємо модульну котельню, знову ж таки лікуємо майже найбільшу кількість пацієнтів, військовослужбовців. За весь період, якщо так коротко, по сьогоднішній день, ми вже 2,5 тисячі пацієнтів, військовослужбовців пролікували. У 2024-му бюджет громади суттєво втрачає. Попри це, Хмельницька міська лікарня продовжує оновлюватися. Тут відкривають повноцінні відділення нейрохірургії, хосписної та паліативної допомоги. Після ремонту починає працювати терапія. У цьому ж році медзаклад отримує престижну міжнародну нагороду «Angels» за якісне надання допомоги при інсультах. Була дійсно по конкурсу надана, тому що це такий всесвітній варіант, на який повпливати хтось не може. Всього 7 лікарень в Україні їх отримали, ми одна з них, ну це дуже почесна така грамота. По фінансуванню 2022 рік, 2023 рік і 2024 рік показує приріст фінансування в лікарні. Тобто ми ростемо, ми надаємо більшу кількість послуг і, відповідно, НСЗУ за більшу кількість послуг нам оплачує. Ну, по цифрах, які ми підрахували, рік ще не закінчився, ми маємо бути плюс 15-20 мільйонів від минулого року. Також під час депутатського дня обранці, їхні помічники та працівники виконавчих органів стали учасниками семінару-тренінгу на тему «Кризова самодопомога». Його влаштувала Людмила Левицька, кандидат психологічних наук і викладачка Національної академії Держприкордонслужби. Цей тренінг є важливим, тому що в нашому місті перебуває дуже багато людей, вимушених переселенців, які знаходяться в важкій життєвій ситуації, яким важливо отримувати цю допомогу. І від депутатів залежить, наскільки вони створюють різні соціальні структури, центри, в яких люди можуть отримати таку підтримку, не тільки фінансово, а і соціальну, психологічну допомогу. В умовах війни кожен з нас, каже Людмила Левицька, перебуває у стресовій ситуації. Тож важливо вміти заспокоїти і себе, і тих, хто поряд. Рекомендує опанувати спеціальні дихальні техніки, пити воду маленькими ковтками, аби вимити надлишок адреналіну, рахувати про себе. Під час тривоги в укритті робити те, що відволікає – читати чи слухати заспокійливу музику. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.